Виробник періодично удосконалює програмне забезпечення портативних зарядних станцій EcoFlow, щоб вам було ще зручніше та легше керувати та користуватись станціями. Щоб виконати самостійно процес оновлення, слідуйте наступним порадам. Встановіть мобільний додаток EcoFlow та в розділі «Загальних налаштувань» перевірте наявність оновлень. Переконайтеся, що ваша зарядна станція заряджена мінімум на 50%, так як оновлення може зайняти декілька годин. Вимкніть усіх споживачів від станції та не заряджайте станцію під час оновлень. І що важливо, не підключайте в жодному разі Wi-Fi роутер до станції, яка оновлюється, так як під час оновлення ваша зарядна станція може перезавантажуватись, а інтернет-з'єднання має бути стабільним. Якщо все ж таки процес оновлення перервався, не хвилюйтесь, його можна розпочати спочатку. Для цього підключіть заново вашу зарядну станцію до мобільного додатку і виконайте оновлення ще раз. Також зверніть увагу, що під час оновлення ваша зарядна станція може самостійно вмикати і вимикати групи роз'ємів, перезавантажуватись та показувати некоректний рівень заряду. Це все є нормальним. Після завершення оновлення станція знову почне працювати у звичайному та ефективному режимі. Якщо у вас виникли запитання, ви завжди можете звернутися до нашої технічної підтримки за номером в описі.